Стокгольмі СІРПІ – це інститут, який вивчає проблеми війни і миру. І він веде тему ядерного потенціалу світу. То він ще років 7 тому назад, ця інформація була оприлюднена в їхніх щорічних звітах, зробив оцінку того, що так званий ядерний щит Росії на сьогоднішній день, за їхніми оцінками, із того, що оголошують кількість на чергуванні бойовому, тобто кількість боєголовок і все інше, ну якщо третина реально може спрацювати, то це буде добре. Третина.